Зі своєї домівки на Куп'янщині пані Віра виїздить разом із онуком Владиславом. Йому лише 4 роки, і жити під постійними обстрілами вже немає сил, каже жінка. Тяжело. Дуже тяжело, ну що робити? Її родина теж виїде, обіцяє жінка, але пізніше. Да, поки вдвоєм. Так, поки вдвох. Ну вони будуть машину ремонтувати, а потім їхатимуть. Донька виїхала у Дніпро, старша з двома дітками. Маленького Владислава садять в автобус. Він показує нашивку з українським прапором і іграшкового пса-патрона. З ним в дорозі спокійніше. А от бронежилет, який одягли на малого під час поїздки, каже, важкуватий. Да, тяжело, звісно, бо не... Ну ти ж мужчина. Ну ти ж чоловік, ти ж маєш і тяжке нести, не тільки легке. А далі швидке прощання. Все, не плач. Не плач, все буде добре. Ні, що скоро нас освободять, і ми будемо тут всі вмісті. І далі в дорогу. Повз посічені дерева і побиті будинки. Вдалині гримить і видно дим від прильотів. А це багатоповерхівки Куп'янська вузлового. Чоловік та жінка погодилися виїхати до Харкова. Сильно громко, сильно страшно. Цього разу евакуація пройшла спокійно, та час від часу буси з людьми потрапляють під обстріли. Тож волонтери в одному місці довго не затримуються. В автівці волонтера Сергія декілька талісманів. Це талісман, який живе безпосередньо від початку існування цієї машини, це від колишньої дружини. Це з попередньої машини мій талісман, а це талісман, який подарувала на мені на день народження наша волонтерська команда. Він виготовлений вручну. Волонтер Сергій Гуменюк розповідає, на Куп'янському напрямку працює вперше. Раніше вивозив людей з-під Бахмута та Вовчанська. Але через оголошену евакуацію Куп'янського району приїхав допомагати. Каже, чим ближче до людей підбирається страшна війна, тим охочіше вони виїздять. Там, де гарячіше, там реагують більш радісно, там, де є ще можливість залишитись на кілька днів, звісно, кожній людині краще, коли вона знаходиться вдома. Але той стрес, який вони при евакуації відчувають, він триває у них дуже недовго, і там вже на другий-третій день ми спілкуємося з людьми і вже... Все, коли все владналось, коли вже знайшли житло, коли отримали допомогу, зрозуміли, що ніхто їх не залишить на поодинці, тоді вже люди заспокоюються і починають жити більш-менш нормальним життям. За тиждень волонтерам вдалося вивезти майже 500 людей. І попереду ще дуже багато роботи. З Харківщини з вірою в перемогу і в ЗСУ. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».